Чого не бракує нашим воякам, то це точно мотивації ворога виганяти. У цьому не дасть збрехати мені колега і військовослужбовець Віктор Біщук. Із фронту він у студії «Першого Західного» очікували на з'єднання скайпом, але раді бачити тебе поряд із нами. Добрий... І сюрприз не лише для глядачів, але й для нас. Так, для ведучих. Слава Україні! Раді тебе бачити. Героям слава, добрий вечір. Ніно, Стас, я мушу попросити вибачення. Я знаю, як ведучі прямих ефірів не люблять будь-яких сюрпризів. Ну, це приємний ефірі. Сюрприз. Але я лише сподіваюся, що він може бути приємним. Тому я дуже радий вас бачити. Радий знаходитися в цій студії, в якій я теж провів не один десяток годин. Як воно? Знову якості, сісти за цей стіл. Якості гостя надзвичайно незвично. Я так згадую, але це дуже незвично насправді. Чи надовго додому? І з якими новинами ти до нас? Ну, я сподіваюся, що новини ви всі бачите, ви сьогодні їх озвучували, це новини приємні. Ми продовжуємо виганяти ворога. На одних ділянках фронту вони це є дещо динамічно, швидше, на деяких ділянках фронту дещо повільніше, але всюди, за невеликими дуже виключеннями, ми тиснемо і женемо ворога, женемо окупанта з української землі. А як реагували ви на новини з Херсона? Знаємо, що військові не схильні зараз до такої ейфорії. Ви, як ніхто, знаєте, якою ціною це все здобуваємо. І раділи, але обережно. Звісно, що це приємні новини. Дуже приємно і дуже почесно розуміти, що ти, як кожен військовослужбовець, є частиною оцієї великої перемоги. Тому що де би ти не знаходився, чи ти знаходився на сході на Донецькій області, чи в Харківській області, чи в і на іншій ділянці фронту, армія це велика ЗСУ, це велика машина. І якби не було тиску на ворожі порядки на по всій лінії фронту, то можливо не було б звільнення Херсону сьогодні. Тому те, що сьогодні ми бачимо, величезна радість мешканців, звільнених мешканців, це неймовірно насправді. Але те, що ми бачимо там, це заслуга кожного військовослужбовця, де би він не ніс службу, чи на кордоні з Білорусією, чи на кордоні з Росією, чи в Донецькій області, чи в якійсь іншій. Тому дуже почесно бути долученим до звільнення української території. Це справді велика честь. Звісно, що це і сумна новина, тому що ми розуміємо, що будь-який наступ, будь-які штурмові дії, це пов'язані вони з втратами. Це є війна, і від цього нікуди не дінешся. Але це необхідність. Не ми обирали цю війну, не ми починали її, і ми змушені, в нас немає іншого варіанту, як іти вперед, як виганяти ворога. Звісно, це втрати, звісно, це люди, це обличчя і пам'ять про тих, з ким ти поруч працював, жив, ніс військову службу, ночував в окопах і так далі. Але ми розуміємо, що всі їхні смерті були, звісно, що не надаремні. І продовжуючи цю тему, ти написав на своїй сторінці у Фейсбуці, і цей допис розлетівся мережею, люди підтримали твою думку. Зацитую слова: «Я б у кожному звільненому селі і місті змінив би назви вулиць на імена і прізвища тих, хто їх звільняв, якби знав точно, що їх цінуватимуть, а не проходитимуть поруч незнайомих назв. Завжди пам'ятайте про ціну. Це імена й обличчя, коли говорите і пишете про Херсон, Ізюм, Лиман, Ямпіль, пам'ятайте про них, про найкращих із нас». Чи плануєш якось мотивувати нашу владу, втілити твою ідею в життя і створити, наприклад, петицію на сайті президента, аби дійсно ці вулиці називали не рандомно, а саме іменами тих, хто їх звільняв? Ніно, знаєш, я більш ніж переконаний, що якщо така ініціатива мала би мати місце, то це мали би робити місцеві мешканці, а не військовослужбовці, які... Я родом зі Львова, я львів'янин. Зараз я знаходжуся у Львові, а несу військову службу на сході України. І насправді я там дописав, якби я точно знав, що ці назви не будуть просто порожніми назвами, порожніми іменами для них. Тому це мала би бути ініціатива місцевих мешканців, але точно не нас, як людей зі Львова чи ще з якихось міст. Ну, але херсонці читають тебе у Фейсбуці, напевно, хтось точно. Можливо і так, але я думаю, що єдине, що я хочу зауважити, що такі подібні дописи в Фейсбуці писав не лише я. Дуже багато я зустрічав подібних інтонацій, подібних емоцій. І я розумію, що це дуже правильний наратив, коли українці починають розуміти або розуміють уже давно, що перемога – це не просто красива картинка на телебаченні чи бантики і кульки у Фейсбуці. Це важка праця, це втрата, це кров дуже багатьох людей.
І я розумію, я більш ніж переконаний, що українці це вже розуміють. І знаєте, це лише, напевно, в такій людоїдській країні, як був Радянський Союз, трагедію десятків мільйонів людей перетворили на штучне фарсове свято під назвою 9 травня. Коли весь світ вшановував пам'ять загиблих в Другій світовій війні, 8 травня, то Радянський Союз займався таким канібалізмом, викопуючи своїх мертвих і несучи їх на прапорах. Я сподіваюся, що Україна позбудеться цього радянського спадку і буде, пам'ятаючи про великі перемоги, пам'ятати, перш за все, тих, хто поклав життя за ці перемоги. Мені здається, що це набагато важливіше, аніж от можемо повторити, як це зараз говорять. Ну, вони перевели це взагалі в фон окультизму цілого і релігії. Так. Але вертаючись до ейфорії перемог, так, коли був Харківська операція, ми бачили, дійсно, це було занадто багато. Ми раділи більше взятим селам, аніж задумувались про те, хто міг загинути, їх звільняючи. Стас, насправді, але важко нас звинувачувати в цьому, оскільки ми всі спрагли перемог, це зрозуміло. Так, але питання стало в тому, що після Харківської операції зараз на Херсонщині ми побачили абсолютно іншу реакцію. Тобто, ми розуміємо, що це перемога, так, але нема цієї ейфоричності цієї перемоги. І здається, що такі дописи або такі думки, які ти розповсюджував, і як розповсюджували колеги з Збройних сил, і журналісти розповсюджували ці думки максимально, люди зрозуміли, що вартість цієї перемоги – це кров, це піт і це смерть. Це життя. Знову ж таки, ми, ця війна змінила все, тому що дуже багато і ваших, і наших знайомих зараз воюють на фронті. Зараз також піддаються ризику, дехто з них загинув сьогодні, нас немає, їх немає поряд з нами. І це є уже не що десь там якась невеличка купка людей воює невідомо де, невідомо з ким. Це наші втрати, це наші друзі, це наші близькі, це мої сусіди. І ось в цьому є важливість. Це наша спільна втрата і наша спільна жертва. Ну, тепер, якщо повертатися до проблематики вже військової, так, подивимося з військової точки зору, після того, як нам вдалося звільнити Херсон, частина російських військ, не найгірших російських військ, вивільняється певним чином, так? І є думки про те, що ці війська можуть бути переміщені на Донбас, власне, там, де і зараз є 103-я наша бригада. Там основні точки – це Авдіївка, Бахмут, куди вони просто пруть, як на заклання, кожного дня і кількома сотнями людей там гинуть. Чи передбачаєте, і чи є вже якась відомості про те, що вони дійсно будуть пересувати туди оці боєздатні підрозділи, адже там є певний конфлікт між тими, хто воює там зараз, це мається на увазі ЧВК і кадирівці, і регулярними військами. Але є ще й відомості про те, що туди переміщаються ракети С-300, так, для завдання нових ударів по скупченням наших військ. Тобто буде зимова пауза, чи вони такі будуть далі перти на той Бахмут, як на заклання? Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сказав, вже заявив, що жодної паузи не буде. Ми не будемо робити, ми не будемо заморожувати чи розморожувати конфлікт. Ми звільняємо свої землі. І це процес, який під час якого не можна зважати там на пори року чи на погоду. Але насправді в росіян зараз настільки непроста ситуація не лише на Донбасі. Їм є що охороняти, наприклад, на Кримському перешийку. Де гарантія, що Збройні сили України, побачивши, що основні ударні сили перемістяться на Донбас, не атакуватимуть, наприклад, Кримський перешийок, або Запоріжжя, або Мелітополь, або Маріуполь, ти бачиш, або Харківщину. З Херсону відкривається можливість вогневого контролю ближче вже до перешийку. Тому Збройні Сили України дуже давно вже перехопили ініціативу. І насправді ворог сьогодні не знає, де ми вдаримо завтра. І йому залишається або якимось чином підтримувати в балансі, в мобілізації всю лінію фронту, неймовірно велику, або справді концентруватися на одному відтинку і, можливо, як Бахмут. Хоча навіть захоплення Бахмута в стратегічній перспективі не дасть ворогу нічого. Тому що це виключно політична авантюра двох-трьох людей, як ви сказали вже, які будуть використовувати цей факт не для того, щоб звільнити, а насправді захопити Донецьку область, як остання вже позиція в тому масштабному амбіційному плані Путіна, ну, Україна за три щось. Дня, хоч би щось, так. Але насправді це потрібно їм для того, щоб потім отримати цей аргумент в внутрішній боротьбі за крісло Путіна, коли Путін або вмре, або його змістять.
І це лише маленька політична ціль внутрішньої гризні трьох чи чотирьох божевільних російських кремлівських політиків. Але аж ніяк не військова ціль по захопленню Донецької області. Ну і ще невеличке бажання групки ЧВКшників не зимувати в полі перед Бахмутом. Так, так. Ну і заробити трохи грошей, зрештою, їм за це фактично і платять. Якщо говорити словами Залужного, ми не заморожуємо конфлікт, але чи є бачення у вас, у військових, чи це помітно з дій рашистів, що вони готові, ймовірно, до нового повномасштабного наступу, як це було взимку? Ну, я хочу нагадати, що насправді, як виявилося сьогодні, через 8 чи 9 місяців після конфлікту, що вони й тоді не були готові, що не завадили їм атакувати з кількох напрямків абсолютно божевільною, авантюрно захопити, намагатися наблизитися до Києва. Чи будуть вони більш готовими через 3 місяці навесні? Ну, очевидно, що якась кількість тих так званих чмобіків все-таки доживе до цієї весни, не замерзне в окопах, не буде розстріляна артилерія українською, не буде розстріляна в спробах, божевільних спробах лобових атак наших укріплених районів. От ця невеличка частина, можливо, і буде більш готова. Природний відбір. Ну, та своєрідний. Ну, бо ми бачили їхню амуніцію, зрештою. Власне, так. Але я можу, єдине, що я знаю, що ми будемо більш готові до таких атак, аніж вони. Про готовність вашу бачила, що зараз збирають на всюди хід і Starlink для 103-ї. Ініціювала збір моя знайома, там, власне, служить і її чоловік. А що вам потрібно з техніки і з того, аби бути готовими до зими, бути в теплі, ситими? Щодо продуктів, я реагую на слово ситими. От в чому проблем немає, так це з постачанням їжі, продуктів і так далі. Це вам, мабуть, підтвердить будь-який військовослужбовець, який повертається чи відпустку, чи з фронту. І, напевно, це можна навіть бачити по їхньому зовнішньому вигляду. Що стосується матеріальної частини, це, безумовно, це буржуйки. Якісні буржуйки. Безумовно, і в першу чергу, мабуть, я би виділив генератори. Дизельні генератори, бензинові генератори – це в першу чергу, тому що на звільнених територіях дуже часто немає жодних джерел живлення, немає ані електрики, ані зв'язку, ані ще так. Чогось. Тому, як правило, рідні військовослужбовці з рідними підтримують зв'язок лише завдяки дарунку Ілона Маска. Це чудо у вигляді Старлінків. Насправді, я тут хочу зупинитися, тому що це неймовірна допомога українській армії. Не лише для того, щоб повідомити рідних, що я живий, не хвилюйтеся. Але дуже часто Старлінки виконували роль зв'язкових точок між командними пунктами. І сьогодні вони відіграють надзвичайно велику роль. Тому генератори, засоби утеплення у вигляді буржуйок тих самих, засоби електростанції, засоби зберігання електроенергії у вигляді великих павербанків. І, звісно, що це комплектуючи до автомобілів. Специфіка ґрунту і доріг, а точніше їх відсутності якраз в місцях бойових дій така, що машини вбиваються дуже швидко. Зараз тим більше перехід на зимові шини. Зимові шини дуже важко знайти там, тому якщо звертається до вас близькі чи друзі з проханням допомогти перевзути машину, то це справді є потреба. Їх вже тепер важко знайти навіть і у Польщі, тому так, що так, всі так. Шини такого зразка закупляються і відправляються на ті автомобілі, які їздять на фронт. Ми колись рахували середній термін життя автомобіля, навіть позашляховика в зоні бойових дій, це 2-3 місяці. Це розхідний матеріал. Це розхідний матеріал. Від хвилини, до 3 місяців. Так, іноді він приїжджає, і вже в момент, коли ми навіть робимо матеріал про те, що передали машину, ця машина вже трошки побита, покалічена. Це, я думаю, що Донеччина і Луганщина ніколи не бачили такої кількості потрьопаних позашляховиків, як сьогодні, зараз. Тому, і це справді потреба, тому що це ще одна складова, яка докорінно змінила характер війни. Якщо в 2014-2015 роках військовослужбовці, можливо, пам'ятаєте, ці печальні картини переміщалися на навіть школяриках, на шкільних автобусах, то сьогодні вони набагато більш мобільніші, гнучкіші, динамічніші. І від евакуації до штурмових дій це надзвичайно допомагає.
Тому це те, що справді потрібно, те, що справді є корисно. Цього не бачили ще Донеччина і Луганщина, але ми бажаємо побачити людям там, відчути такі ж емоції, які ми бачили на Херсонщині цими днями. Дійсно, я досі не можу відійти від тієї жіночки, яка діставала цей прапор захований. Або так само на Харківщині. Це 103-я, здається, так. Знайшла прапор так. В банці, який так. Теж чоловік ховав, і зараз йому хочуть передати. До речі, не знаєш, чи передали йому, не передали, знайшли його? Один з прапорів передали одразу новою поштою, другий прапор обіцяли підписати бійці бригади і також передати. Можливо, якраз станом на цей момент уже передали. Я знаю про цю історію достатньо добре, оскільки це моя рідна 103-я бригада. Я можу деталі розказати, але насправді це ще одне свідчення того, що і на Донеччині, і на Харківщині є люди, які, уявіть собі, це ризик для життя. Ти справді ризикуєш, так. Тому що ти не знаєш, чи на тебе донесли в так звану поліцію окупаційну. Ти не знаєш, можливо, вже за тобою виїхала якась там група захоплення, яка тебе зараз повезе на підвал. Як ретельно будуть обшуковувати. Так. Тому що це справжній вияв патріотизму. Тому що дуже, при всій повазі до моїх земляків, до галичан, дуже просто бути патріотом у Львові. Просто вивішувати прапор синьо-жовтий тут у Львівській області. Але в Харкові чи в Донецьку ти ризикуєш своїм життям виключно через прапор. І я згадую ці відео ще з початку повномасштабного вторгнення, з березня, так здається, тоді, коли люди кричали «Да, мой!» в тому ж таки Херсоні, на тій самій площі, де вони зі сльозами, з обіймами зустрічали уже своїх. Це величезний символізм. Так, і це здавалося тоді неможливим. Підігрівали цю тезу російські пропагандисти, що як, це ж було місто, яке підтримує росіян, але насправді ні. І ми бажаємо, щоб мешканці тих міст, де зараз 103-я, де твої побратими також відчули оці емоції. І бажаємо тобі набутися вдома. Дякуємо, що завітав до нас. Раді бачити тебе у цій студії. І бережи себе і надалі. Дякую. Я також був дуже радий вас бачити. До побачення.